Найболючіша тема, певно, для всіх українців – ціни на продукти харчування. У жовтні 2024 року споживча інфляція в річному вимірі пришвидшилася до 9,7% з 8,6% у вересні. У місячному вимірі ціни зросли на 1,8%. Про це свідчать дані, опубліковані Державною службою статистики України. Фактичні темпи зростання цін очікувано пришвидшилися, проте перевищили траєкторію прогнозу, опублікованого в інфляційному звіті за жовтень 2024 року. Одним із основних чинників відхилення від траєкторії прогнозу стало стрімкіше пришвидшення продовольчої інфляції внаслідок суттєвішого, ніж очікувалося, впливу несприятливих погодних умов на сільгоспкультури та, відповідно, меншої пропозиції продуктів харчування. Дещо швидше, ніж очікувалося, зростали і адміністративно регульовані ціни та ціни на паливо. Фундаментальний інфляційний тиск також посилився сильніше, ніж прогнозувалося. Так, показник базової інфляції в жовтні зріс з 8,3 з 7,3 у вересні. Така динаміка зумовлюється насамперед швидшим подорожчанням оброблених продуктів харчування під впливом більшої вартості продовольчої сировини, а також подальшим зростанням витрат бізнесу на електроенергію та оплату праці. Спекотна погода без дощів улітку та на початку осені цього року позначилася на врожайності, термінах дозрівання та якісних параметрах низки овочів та фруктів, що відобразилися на їхній пропозиції. Зокрема, швидке подорожчання зазнали овочі борщового набору та більшість фруктів. Вищими, ніж торік, залишалися і ціни на помідори та огірки, хоча в жовтні темпи їх подорожчання дещо сповільнилися. Збільшення вартості сировини, кормів і виробничих витрат, у тому числі на електроенергію, вплинуло на ціни на борошно, крупи, молоко та м'ясо. Ці ж чинники, вірогідно, вплинули і на те, що здешевлення яєць у річному вимірі суттєво сповільнилося. Натомість, зниження цін на цукор пришвидшилося завдяки активній переробці цукрового буряка нового врожаю. Стрімкіше дорожчали алкогольні та тютюнові вироби, у тому числі під впливом послаблення гривні і попередні місяці та боротьби з тіньовою продукцією. Пришвидшилося зростання цін на фармацевтичну продукцію, медичні товари і обладнання. Як і раніше, адміністративну інфляцію стримував мораторій на підвищення тарифів на окремі житлово-комунальні послуги для населення. Пропозиція ринку палива і надалі залишалася значною, попри нетривале подорожчання сировини в першій половині жовтня. Подорожчання оброблених продовольчих товарів стрімко пришвидшилося до 10,7%. Збільшилися темпи зростання цін на хліб, окремі борошняні, а деякі кондитерські вироби через вищі виробничі витрати. Ціни на більшість кисломолочних продуктів, сири та вершкове масло надалі підвищувалися під впливом обмеженої пропозиції молока, сировини, росту закупівельних цін і виробничих витрат, а також активізації експорту біржових товарів. Швидше дорожчали окремі імпортні товари, зокрема кава та шоколад. Ціни на соняшникову олію відновили зростання під впливом її здорожчання на світових ринках і обмеженої пропозиції сировини нового врожаю. Посилення тиску з боку виробничих витрат зумовило швидке зростання вартості м'ясних продуктів. Ціни на непродовольчі товари пришвидшили зростання на 2,9%, передусім під впливом курсового чинника в попередні періоди. Це, ймовірно, вплинуло і на сповільнення зниження цін на одяг та взуття. Послуги. Вони також дорожчали, дещо швидше, на 11%. Стрімкіше зростали ціни на послуги з охорони здоров'я у зв'язку і особистого догляду. Натомість, сповільнилося зростання вартості транспортних послуг і експлуатації власних транспортних засобів, а також страхування. Найближчими місяцями інфляційний тиск зберігатиметься через меншу, ніж торік, пропозицію окремих продуктів харчування, розширення сукупного попиту внаслідок значних бюджетних видатків, високі темпи зростання заробітних плат і
дефіцит електроенергії під час опалювального сезону. У своєму жовтневому прогнозі Національний банк України очікував вихід інфляції за межі 10% у січні 2025 року. Проте, з урахуванням останніх фактичних даних, посилилися ризики, що це може відбутися суттєво раніше. Водночас Нацбанк і надалі очікує, що вже навесні наступного року інфляція почне знижуватися, а наприкінці 2025 року становитиме 6,9% і далі прямуватиме до цілі Нацбанку 5%. Але, друзі, це все в неосяжному майбутньому. Цьому посприяють заходи процентної та валютної курсової політики НБУ, а також зростання пропозицій продовольчих товарів і послаблення зовнішнього цінового тиску. Ціни на молочну продукцію в Україні стрімко зростають. Вершкове масло подорожчало до 100 гривень за пачку, а молоко та йогурти – на 10-15%. Причини. Все ті ж самі – зростання вартості сировини, енергоносіїв та високий попит на експорт. За даними Держстату, вартість вершкового масла зросла на 6,9%, а сиру – на 2,9%. Проте, реальне підвищення цін відчутне для споживачів ще більше. Зростання цін на молочну продукцію пояснюється кількома ключовими факторами. Збільшення вартості сировини. Ціна на молоко, сировину цього року зросла на 27%. Причина? Зниження пропозицій на ринку через скорочення виробництва та високі витрати на утримання тварин. Виробники змушені платити більше за сировину, що одразу ж відображається на кінцевій вартості продукції. Зростання цін на енергоносії. Подорожчання електроенергії та газу впливає на всі етапи виробництва молочних продуктів, від зберігання молока до його переробки. Витрати на електроенергію підвищилися б на понад 40%, а ціни на газ – на 11%. Це підвищує собівартість виробництва, що неминуче позначається на кінцевих цінах. Вплив світових цін на глобальному ринку спостерігається дефіцит тваринних жирів. Ціна на нефасоване вершкове масло в Європі досягла 8,5 євро за кілограм, що є історичним максимумом. Через високі світові ціни українські виробники активно експортують продукцію, що призводить до зниження пропозицій на внутрішньому ринку відповідно до зростання цін. Проблеми з логістикою та пакуванням. Витрати на логістику підвищилися через дефіцит водіїв і зростання зарплат, а валютні коливання збільшили вартість пакувальних матеріалів на 10%. Усе це разом підвищує кінцеву ціну на молочну продукцію. Для багатьох українців зростання цін на молочні продукти стало справжнім шоком. Вартість вершкового масла перевищила 100 гривень за пачку. Споживачі відчувають значне фінансове навантаження, особливо сім'ї з дітьми, які традиційно споживають більше молочних продуктів. Експерти прогнозують подальше зростання цін на молочну продукцію, особливо в зимові місяці, коли попит на молочні продукти збільшується, а пропозиція скорочується через сезонні фактори. Виробники вже попереджають про ще можливе підвищення цін на 10-15% у найближчі тижні і місяці. На думку Сергія Вовченка, керівника компанії «Молочний Альянс», собівартість продукції продовжує зростати, і це буде впливати на цінники в магазинах. Основні причини – подорожчання сировини та енергоносіїв, а також тиск з боку світового ринку, де ціни на молочну продукцію залишаються на дуже високому рівні. Виробники намагаються зберегти стабільність поставок, але високі витрати змушують їх підвищувати ціни. Багато підприємств вже переглянули свої прайси і продовжують піднімати вартість продукції відповідно до зростання собівартості. Деякі компанії скорочують виробництво, щоб уникнути збитків, що також сприяє зростанню цін через зниження пропозицій. Українські споживачі можуть скористатися кількома порадами, щоб зменшити витрати на молочні продукти. По-перше, це вибирати продукцію місцевих виробників, яка часто коштує дешевше. Купувати молочні продукти у великих упаковках, що знижує ціну за кілограм. І використовувати акції та знижки в магазинах. Спека. Відключення електроенергії та логістичні труднощі містить чималі ризики для врожаїв сільськогосподарських культур. А не врожай та знижена якість продукції впливатимуть і на ціни.
За словами виконавчої директорки Насіннєвої асоціації України Сюзани Григоренко, загалом посівні площі в Україні скорочуються вже третій рік поспіль, як для ярих, так і для озимих культур. Частково через логістичні труднощі та повномасштабне вторгнення Росії та обстріли українських енергетичних систем. Через це виникають труднощі з культурами, які потрібно сушити, наприклад, кукурудзою. Спека негативно вплинула на врожай соняшника, а найбільше з усіх культур цього року постраждала соя. Експертка Світового банку Оксана Руженкова стверджує, що аномальна спека в Україні негативно позначилася на врожаях картоплі, моркви, капусти та інших борщових овочів, що призвело до зростання цін на ринках. На сьогодні ми втратили величезні овочівницькі регіони у Запорізькій та Херсонській областях. Щодо розширення площ під томати на Одещині, воно навряд чи допоможе через те, що там роблять ставку на переробку. На Вінниччині через засуху аграрії втратили щонайменше 20% урожаю, повідомляють засоби масової інформації з посиланням на дані Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії наук України. В області у першій половині липня у повітрі було зафіксовано 40 градусів за Цельсієм, а на поверхні землі до плюс 72. Спека негативно вплинула на посіви кукурудзи соняшника, який через брак вологи передчасно скидає листя, сої та цукрових буряків. Директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен зазначає, що ціна продуктів залежить не тільки від спеки та злив, скільки від відключення електроенергії. Продукти харчування, зокрема м'ясні та молочні, вимагають охолодження сировини та відповідний температурний режим для продажу. Якщо він не дотримується, на виході ми отримуємо втрачену продукцію, що веде до подорожчання того, що залишається. За словами того ж самого Олега Пензена, овочі уродили гірше, ніж минулого року. А з огляду на те, що їх посадили більше, дефіциту може і не бути. З усіх культур найбільше експерта турбують зернові, зокрема кукурудза, від якої залежить і тваринництво, і молочна продукція. Ціни на продукти – це досить болюча тема, адже українці втрачають на харчі половину своїх доходів. Тож кожне зростання навіть на декілька гривень боляче б'є по багатьом українським гаманцям. На жаль, прогнози експертів безрадісні. Незважаючи на цінові рекорди, які ми спостерігаємо вже зараз, подальше подорожчання харчів неминуче. Продуктові ціни зростали через літню спеку, збільшення вартості пального, підвищення вартості кормів, сезонні коливання попиту, ослаблення гривні та загалом через військові ризики. Від хліба до м'яса ціни зростатимуть. Хоча ціни вже зараз б'ють рекорди, фахівці прогнозують подальше подорожчання багатьох продуктів. На думку експертки Світового банку Оксани Руженкової, насамперед підніматимуть ціну на моркву. Це найскладніший корнеплід з агрономічної точки зору. І поки що якість моркви, на жаль, не найкраща. Тож морква може прибавити ще близько 20% у ціні. Ще один овоч з борщового набору, який принесе цінові сюрпризи – це капуста. Білокачана капуста вже вражала цінами влітку, але чергові цінові рекорди ще попереду. Пекінська капуста вже сьогодні продається за захмарними цінами, як для цього сезону – 50-56 гривень за кілограм. Досить високі ціни на червонокачану капусту, вона продається в столичних супермаркетах по 40-50 гривень за кілограм і вище. Загалом вся капустяна група кусається за ціною, тому що якість цього овочу напряму залежить від поливу, який своєю чергою пов'язаний із наявною ціною на електроенергію. І, звичайно, що взагалі наявності цієї електроенергії. Також до кінця місяця піднімуться ціни на тепличні томати та огірки. Нагадаю, що сьогодні в супермаркетах середня ціна на помідори близько 100 гривень за кілограм і не найкращого вигляду та якості. А огірки вже сягнули позначки у 150 гривень. Очікуємо подальше зростання цін і на м'ясну та молочну продукцію через підвищення вартості кормів, ветпрепаратів та електроенергії. Наприклад,
Закупівельні ціни на молоко з початку року в середньому зросли на чверть. Зростання продовжується через активний попит на сировину та зменшення поголів'я тварин. Якщо порівнювати із торішніми цінами, свинина подешевшала приблизно на чверть. Фермери наростили виробництво свинини, і це зробило її більш доступною. Проте ціни на м'ясо далі зростатимуть, насамперед на яловичину та курятину. Зауважу, цього року ціни на яловичину вже б'ють рекорди, становлять у мережевих супермаркетах 340-380 гривень за кілограм вирізки, тоді як торік восени ціна була в межах 220-260 гривень за кілограм. Не так суттєво, але помітно зросла за останній рік ціна курятини. Минулого року в листопаді кілограм філе коштував 120-140 гривень за кілограм, а зараз вже 160-180. Експерти прогнозують і подорожчання хліба, адже хлібокомбінати поступово скорочують виробництво. Буде дорожчати в Україні хліб, адже хлібокомбінати і далі будуть скорочувати виробництво. Це пов'язано з тим, що зараз магазини закуповують обмежену кількість хліба і поки не продадуть зачерствілий, нові партії не беруть. Часто ввечері у супермаркетах можна побачити порожні хлібні полиці. Люди розбирають хліб як найбільш доступний і ситний продукт. Щодо круп, то вітчизняні крупи цілком доступні за ціною. Трохи насторожує ситуація з гречкою. Справа в тому, що одеські порти, що почали працювати, відкрили шлях для всіх зернових. Через те, що гречка не користується особливим попитом на зовнішніх ринках, фермери змінили структуру посівних площ. Вони скоротили площі під гречкою, натомість виростили сою та ріпак. Дефіциту гречки не буде. У нас у будь-якому разі є добрі перехідні залишки з минулого року. Але все ж таки, тим, хто за станом здоров'я чи з інших причин використовує гречку як щоденний гарнір, я б рекомендував купити пару кілограмів. І нарешті. Несподівана погана ситуація в країні з яблуками. Яблука в сезон по долару за кілограм. Це для України нонсенс. Але галузеві асоціації стверджують, що вони і далі будуть дорожчати. Що заможніше населення, то більше воно споживає м'ясних, рибних, молочних продуктів, тоді як бідним залишаються хліб та картопля. Констатував виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен. У нашій загальній продовольчій корзині є дешевий сегмент, а є дорогий. І те, на якому сегменті людина акцентує увагу, напряму залежить від рівня доходів. А через те, що реальні доходи населення спочатку повномасштабного вторгнення знижуються, середній клас переходить з сегменту дорогих продуктів у сегмент дешевих, де й без них був досить високий попит з боку людей з низьким рівнем доходів. Попит на дешеві продукти призводить до того, що вони стрімко дорожчають, у той час як ціни на дорогі продукти залишаються майже незмінними. Так, якщо, наприклад, м'ясо та яйця за рік подорожчали в середньому на 10%, то картопля подорожчала на 200%. Зростання цін на дешеві продукти не може тривати без кінця. Все ж таки, рівня м'ясних та молочних продуктів картопля і морква навряд чи досягнуть. Рік тому десяток яєць коштував 30 гривень. Кілограм картоплі – 12 гривень. І якщо у людини немає грошей, її вибір очевидний. Наразі яйця коштують 60-100 гривень, а картопля – у кращому випадку по 30-35 гривень на ринках і близько 40-45 гривень у маркетах. Тобто навіть після зростання ціни у 2,5 рази їсти картоплю все одно означає економити. Звісно, це відбувається на вітамінному балансі, імунітеті, стані здоров'я, але тим, хто ледве зводить кінці з кінцями, зараз не до цього. Люди просто виживають. Згідно дослідження Центру Разумкова, 44% українців економлять на харчах. І для них це означає, що вони намагаються купувати найдешевші продукти. Відповідаючи на питання, чи не стане наступним кроком зниження споживання, Олег Пензен зауважив, що наразі питання так не стоїть. Є певний рівень споживання, і його зменшення означає голод, зазначив експерт. Про це навіть не йдеться.
У нас стоїть питання саме погіршення структури споживання, а не голоду. Україна – аграрна країна. У нас велика частка домогосподарств має приватні ділянки, дачі, городи. Тож люди часто намагаються вирішувати проблему харчування самотужки. 42% опитаних респондентів споживають меншу кількість продуктів, а 27% пропускають деякі прийоми їжі. Натомість опитування, що було проведене компанією Gradus Research, вказує на те, що їсти українці все ж таки стали менше. Відповідаючи на питання, як змінилися їх харчові звички та за час повномасштабної війни, 42% відповіли, що споживають меншу кількість продуктів, а 27% сказали, що пропускають деякі прийоми їжі. При цьому 2/3 опитаних зауважили, що віддають перевагу найдешевшим продуктам, коли здійснюють закупки харчів. Ціни у листопаді. На які продукти зросли найбільше? Ну і почнемо, звичайно, що з овочів. Незважаючи на те, що вже останній місяць осені, багато хто з нас продовжує насолоджуватися свіжими салатами. Проте ціни на їх приготування зовсім не тішать і далеко не всі можуть собі це дозволити. Останні дані показують, що вартість основних овочів для салатів суттєво змінилася у листопаді. Наприклад, помідори в середньому коштують 100 гривень, а огірки – 150 гривень. На ціни вплинув прихід холодів, що зобов'язало комбінати вмикати опалення в теплицях. Це додаткові витрати. Якщо повернуться відключення електроенергії, собівартість може зрости ще більше. До якого рівня – передбачити дуже складно і навіть страшно. Яйця. Протягом останнього тижня після стрімкого росту цін на овочі в Україні різко піднялася ціна і на яйця. Подорожчання яєць восени є цілком логічною динамікою, адже кури починають гірше нестися. Ціна на яйця протягом 2 тижнів зросла від 39 гривень за десяток до 80. Станом на початок листопада яйця фірми «Квочка» коштували в середньому 65,50 за десяток, тоді як ціни на «Ясен світ» складали 64,40. Зараз це близько 70-80 гривень. Але це так звана середня ціна, і подекуди вартість традиційно для українців продукту вже досягає 80-100 гривень за десяток, а у деяких містах і навіть 120. Загалом за жовтень яйця у супермаркетах здорожчали на 60%. Фахівці пояснюють зростання цін кількома факторами. По-перше, сезонними чинниками, по-друге, зростанням собівартості виробництва. Основним фактором впливу на ціноутворення виступає собівартість виробництва яєць, яка цього року зросла через здорожчання комбікормів. А вони, у свою чергу, стрибнули у ціні через збільшення вартості зернових культур та продуктів переробки олійних. Лише з початку 2024-го ціна фуражної пшениці зросла на 70%, а фуражної кукурудзи – на 80%. Соняшникова олія. Індекс ціни на рослинну олію в жовтні збільшився на 7,3%, досягнувши дворічного максимуму. Тепер пляшку олії в магазинах можна придбати вже і за 65 гривень. Все частіше експерти говорять про те, що в Україні ціна соняшникової рафінованої олії може зрости. Незабаром на цінниках значитимуться тризначні числа – 100 і більше гривень. Причина – значне подорожчання енергоносіїв, зокрема газу. Також товарознавці прогнозують, що зростання цін на гречку може бути до 30% у порівнянні з нинішніми цінами. Із середини грудня 2024 року очікується зростання цін на яйця щонайменше ще на 10% через підвищений попит перед новорічними святами. Крім того, українці побачать ріст цін і на курятину. На тлі зростання вартості тваринних кормів очікується, що ціни на інші види м'яса зростуть приблизно на 10-15%. Ну і на завершення цієї болючої теми про продукти харчування. Давайте розберемо декілька порад, як себе вести в супермаркетах, які, вибачте на такому слові, зажралися. Чи можна куштувати продукти у супермаркеті? Чи повинні ви сплачувати за пошкоджений в магазині товар? Чи має дозвіл оглядати вашу сумку охоронець? Отже, пояснюю ваші права.
супермаркети. Вони набули популярності серед населення, і шопінг у них давно став звичною справою. Відвідуючи торгівельний центр, маркети, мало хто з нас звертає увагу на те, що ми не знаємо своїх справ як споживачів. Чи можна пробувати продукти у супермаркеті? Напевно, кожному зустрічалися продавці на базарі з кригами. Спробуйте виноград, або сало, або трикутника вони виріжуть, щоб перевірити, він стиглий чи ні. Однак, це все на ринку, проте більшість з нас користуються супермаркетами. До речі, лайфхак від себе. На ринках дійсно ціни суттєво дешевші, ніж у тих же самих супермаркетах, зокрема на м'ясні та рибні продукти. Та й в принципі на молочку. Масло, сири на базарах реально дешевші. Отже, чинне законодавство України прямо не передбачає права спробувати товар, який ви хочете придбати. Однак, в Законі України про захист прав споживачів зазначено, що товар має бути належної якості. А вичерпна інформація про товар, яку зобов'язаний за законом надати продавець або виробник, може включати і смакові якості продукту. Тобто, чисто гіпотетично можна пробувати певні продукти, не пошкоджуючи упаковку. До прикладу, незапакований виноград у супермаркеті скуштувати можна. Якщо ви пошкодите упаковку товару і спробуєте його, працівник супермаркету має право зробити вам зауваження і попередити, що ви маєте сплатити вартість товару, інакше адміністрація викличе поліцію. Що ж робити, якщо ви пошкодили товар? Досить часто трапляються такі неприємні ситуації, коли в магазині покупець ненароком впускає або ж зачіпає товар, який лежить неналежним чином. Він розбивається чи пошкоджується. І як правило, працівники магазину, адміністрація, охорона, вони починають відразу вимагати сплатити кошти за даний зіпсований товар. Відповідно до норм чинного законодавства, оплачувати його вартість ви не зобов'язані, оскільки до моменту оплати купівлі товару власником цього товару є її продавець, у даному випадку торгівельний заклад. Ще один такий розповсюджений момент – не чіпати і не фотографувати. Від продавців ми часто чуємо – руками не чіпати, проте покупець має право чіпати та мацати товар, адже він хоче його купити. Відтак, такі дії продавців є порушенням норм чинного законодавства. Цивільний кодекс України визначає, що покупець має право до укладання договору купівлі-продажу оглянути товар, вимагати проведення в його присутності перевірки властивостей товару або демонстрації користування товаром, якщо це не виключно характером товару і не суперечить правилам роздрібної торгівлі. Що ж робити, коли вам забороняють фотографувати товар? Це взагалі нісенітниця, яку, здається, вигадали менеджери супермаркетів. Згідно зі статтею 34 Конституції України, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або ж в інший спосіб, на свій вибір. Здійснення цих прав може бути обмежене законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку і таке інше. Але, як ми всі пам'ятаємо, не можна знімати або ж фотографувати військових, блокпости, скупчення військової техніки або ж їх пересування містам. Оце дійсно не можна. А ціни та продукти в магазинах можна. Інших підстав для обмеження права фотографувати товар Конституція України, вибачте, не зазначає. Про готівку і цінники. Дуже часто ми спостерігаємо такі ситуації, коли ви в магазині бачите одну ціну, а на касі вам пробивають іншу. Як бути, якщо ціна товару відрізняється від цінника? У Цивільному кодексі України зазначено, що покупець зобов'язаний оплатити товар за ціною, встановленою у договорі куплі-продажу. А ціна є умовою договору, щоб вам відома, на яку ви погоджуєтесь. Тобто, поки ціна існує лише в базі даних, але не на ціннику, продавець не має права вимагати від вас оплати за новою ціною. На таку умову договору ви не давали своєї згоди, адже не були про неї належним чином поінформовані. Якщо ви помітили, що вас обраховують, поверніться в торгівельний зал та візьміть цінник і, вибачте, ткніть цьому касиру, щоб він бачив цю ціну. Вимагайте від касира пробити товар за заявленою ціною.
Дуже багато супермаркетів зараз виставляють повідомлення, що ціни на товар збільшуються настільки швидко, що ми не встигаємо міняти цінники. Повна нісенітниця. Якщо вони не виконують своїх посадових обов'язків, ви не зобов'язані за це платити. Якщо вам відмовляють, пишіть скаргу директору та викликайте поліцію. Звичайно, останнім часом охоронники просто йдуть і швидко знімають цей цінник. Але це незаконно. І якщо подібні ситуації будуть набувати розголосу, повірте, у торгівельній мережі будуть серйозні проблеми. Вам зобов'язані повернути різницю між тою, яка є на ціннику, і ту, яку вам пробили в чеку. Бувають ситуації, коли касир магазину відмовляється приймати дрібні копійки або ж банкноти з надривами, або ж відмовляє у видачі решти з крупної банкноти. У таких випадках він діє всупереч законодавства України. Порядком, провадженням торгівельної діяльності та права торгового обслуговування на ринку споживчих товарів, касир та інші працівники, які мають право одержувати від споживача гроші за проданий товар, зобов'язані приймати без обмежень банкноти і монети Національного банку України. Тобто шліть їх куди подалі, якщо я цю купюру не візьму. Вони зобов'язані це робити. Ще одне. Прострочений товар. Що робити, якщо ви придбали прострочений товар чи розпакували продукт, а він не свіжий? Беріть чек та зіпсований товар, відправляйтеся в магазин, вимагайте замінити товар або повернути за нього кошти. У разі відпуску недоброякісної або виготовленої з порушенням технології страви або ж виробу, споживач має право за своїм вибором вимагати від суб'єкта господарювання замінити її або сплатити вартість. У разі заміни товару з недоліками на товар належної якості продавець не має права вимагати відшкодування різниці між ціною товару, встановленою договором куплі-продажу, цінником, і ціною товару, яка існує на момент заміни товару або поставленим судом або постановленням судом рішенням про заміну товару. І ще один такий момент. Охоронці. Це, знаєте, така особлива каста в магазинах. Що не дозволяється охороні? Як діяти покупцям, коли при вході до торгівельного центру охоронець вимагає залишити свої речі у камері зберігання? Вимога залишити речі в камерах схову є насправді незаконною. Ви маєте право не здавати ваші особисті речі, оскільки такий обов'язок жодним чинним нормативно-правовим актом не передбачений. Багатьом доводиться зіштовхнутися з тим, що на виході з каси спрацював звуковий сигнал детектора і охоронець поспішає з вимогою обстежити речі на предмет краденого. Слід зазначити, що відповідно до вимог чинного законодавства, персонал охорони торгівельного центру не має права вас затримувати або проводити особистий огляд чи огляд ваших речей. Єдине, на що у них дійсно є права? Це викликати співробітників правоохоронних органів та попросити вас їх дочекатися, але не утримувати вас, застосовувати фізичний примус. Вони на це права не мають. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банк є в описі до цього відео.